Привіт, друзі, крінж новини, цікаві новини із Запорєбріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо що не день, то нові заборони на Росії. Так стало відомо, що Роскомнагляд вимагає від операторів мобільного зв'язку ВРФ блокувати номери абонентів з недійсними особистими даними. Про це повідомляють російські змі. Відомство надає списки номерів компаніям, які зобов'язані повідомити своїх абонентів про необхідність оновити інформацію протягом трьох днів. Терміна. Актуалізація становить 15 днів. Зазначається, що оновити дані абоненти можуть через портал держпослуги, мобільний додаток оператора або в офісі зв'язку. Якщо дані не буде оновлено після закінчення терміну, оператор може заблокувати номер відповідно до закону про зв'язок. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Відповідно до закону, провайдери послуг зв'язку повинні підтвердити прізвище ім'я по батькові клієнта, його дату народження та дані паспорта. Кожен запит від дороском нагляду включає близько 50 тисяч номер якщо абоненти не підтвердять свої дані, то до середини серпня операторам великої четвірки доведеться заблокувати приблизно 1 мільйон сім карток. Повідомило джерело з телекомунікаційної компанії. Перевірку даних абонентів здійснює головний радіочастотний центр, підпорядкований розкомнагляду. За словами джерела, який працює в компанії оператора. Він зіставляє дані про абонентів, які надають оператори з базою даних, отриманої від МВС. Можливо, це новий спосіб заманити як можна більше людей до лав армії РФ.

Це не перший випадок, коли Роскомнагляд стежить за жителями РФ. Нагадаємо, в листопаді 2022 року білоруська хакерська група кіберпартизани зламали одну зі структур Роскомнагляду – Головний радіочастотний центр. Тоді було викрито, що маловідоме підприємство відіграє ключову роль у тотальному державному стеженні з росіянами в інтернеті. Цензурує незалежні медіа, складає та надсилає до мін'юсту доноси на потенційних іноагентів. Крім цього, фахівці центру збирають фейки про російську армію в сусмере в тому числі на окупованих територіях, допомагають Яндексу видаляти інформацію про злочини російських військових в Україні. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.